Танці, малювання та співи так у Івано-Франківську відзначають Всесвітній день вишиванки. Оригінальний флешмоб вже вп'яте поспіль взялися організувати студенти та викладачі Прикарпатського університету. Нам вдалося об'єднати українську пісню, поезію, танцювальний флешмоб. Цього року ми залучили до цього дійства мистецького 850 студентів. Зверху там студенти-дизайнери, наші талановиті студенти малюють орнаменти української вишивки усіх регіонів України. Оксана взялася малювати орнамент вишивки притаманної Донеччині. Каже, така вишивка дещо відрізняється від інших. В цій області, на відміну від інших, притаманні такі кольори, як червоний і синій, і великі, більш реалістичні квіти. Ну, тут майже немає такої геометризації, як в інших областях, наприклад, Франківській, і більше плавні лінії. Та справді оригінальним дійством стали танці студентів. Студенти кажуть, вишиванка і досі має важливе значення для молоді. Ми хочемо підтримати український народ, і це такий своєрідний спосіб показати, що наша нація ще жива і вона буде процвітати надалі. Я патріот своєї країни, мені подобається вишиванка, дійсно вона є стильна. І я відчуваю себе дійсно реальною українкою. Наприкінці флешмобу до студентів приєдналися і викладачі. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».